Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую приєднатися до групи українських плиточників. До вашої уваги порівняння двох плиткорізів Монтоліт на довжину 90 см. Це Мастер Піума 93 2021 року і такий самий, але вже оновлений 2022 року. Я дуже коротко зроблю їхні порівняння. Змін не так багато, але розповім. Перша зміна, яка кидається в очі, це ручка. Ручка стала іншої форми. Просто іншої форми. Я поміряв, хоч вона здається, що ця ручка більша в новому, але вони фізично однакові. Тому це, скажімо так, більше естетичне таке. По ручці самі ламачі, сам принцип самоналаштування на різну товщину, циліндри, які тут знаходяться для того, щоб зменшувати люфти, зазори при процесі експлуатації, воно те саме. Так само передбачено, встановлено масльонок для того, щоб подавати в зону різу рідину. Такі самі різці, тут стоять 14-мм різці, але по ручці саме головне це то, що тут вона перфорована, якщо ви подивитесь, вона має прорізі. А в новому вона вже, цей ролик, він гладкий. На що це впливає? Перше, оцей ролик перфорований, як на мене, він впливав для якісного різу, він давав мікроудари на плитку, і плитка різалась рівно. Якщо порівнювати з іншими плиткорізами, яка гладка, він досягав того, що от такої хвилястої лінії в нього не було. І тут треба було мінімум працювати черепашкою, щоб підровняти. Тут же вони відмовились від цієї перфорації, перейшли на звичайний гладкий, як і всі плиткорізи інших виробників. Мені складно сказати, чому це так було зроблено. Моя думка, воно було зроблено, тому що в цьому випадку, якщо тут він гладкий, що можна робити назад підріз. На початку різа той плиткоріз, який попередник, він не міг зарізку попередню робити. Можливо, із-за цього змінили перфорацію. Але я впевнений, що ці ролики, вони однакові і можна перфорований сюди в майбутньому ставити, якщо він буде краще працювати. По ручці все. В принципі, змін немає. Шина залишилася такою самою, 12 мм, 5 товщина, 50 мм висота, але кріплення ручки чомусь змінилося. Якщо в старій модифікації воно обжималося з двох сторін, бачите, то в новій модифікації вона обжимається тільки з одної сторони. А тут стоїть болт, такий гайка з величезною шайбою. Мені складно сказати, як на мене, це рішення попереднє мені більше подобається з точки зору надійності. Ззаду, якщо ви на хвостовик подивитесь, там традиційно воно залишилось так само, обжимається з двох сторін. Чому таке рішення прийнято, не зрозуміло. Слідуюче питання. Оцинковані площадки. Вони змінилися кольором, але надписом, кольором оцих пластикових, там де пружини стоять, але не змінилося по суті. Такого ж самого розміру, такого ж самої довжини. Слідуюче, давайте роздивимося на лінійку. Лінійка змінилася. Що в лінійці змінилося? Лінійка стала чуть-чуть товстіше, алюміній став, зникли тут під нею ребра жорсткості і змінилася сама наклеєчка. Якщо раніше наклейка була синього кольору з одного матеріалу, з вкритим якимось пластиком, то зараз лінієчка стала тонкіша. Я сподіваюся, що вона стала іншого кольору, і я сподіваюся, що вона стала
якісніше. Ось тут ще міліметрова розмітка з'явилася, якої раніше не було. Тут не було міліметрів до 5 см. Зараз від 3 до 5 мм також є міліметрова шкала. Лінійка. Якщо ви раніше оцей відкидувач могли відкинути, зафіксувати, налаштувати, щоб він чітко йшов паралельно основній лінійці, продовжував, то зараз вони зробили його без фіксації і без налаштування. Але я перевірив, він в принципі йде чітко. Якщо поставити сюди лінійку, то він лягає чітко. Я сподіваюся, що він не зноситься і що не зміниться, що він не буде просідати. Фіксація. Поворот і в одну, і в іншу сторону не змінилося. Відкидається ось цей упорчик, і тому так само цей упорчик є і тут. І тому лінійка повертається. Бачите, ось цей упорчик з болтом і з фіксатором, який можна, скажімо так, налаштувати, щоб був кут 45. Немає тут також змін. По боковому упору, в принципі, немає змін, крім єдиної. Якщо раніше тут стояв металевий стрижень, входив в алюміній. Тут зараз металевий стрижень йде в ось таку пластикову, це я навіть не знаю, це не підшипник, такий пластик. Для чого це зроблено, невідомо. Тут не було люфтів, не було в мене претензій, воно не люфтить. Тут також не люфтить, але вони чомусь це зробили. Складно мені сказати, я сподіваюся, що цей пластик надійний і буде так само надійно служити, як і метал. Мої сподівання. Так, давайте зберемо. Так само збирається, дуже зручно. Що з'явилося саме головне? Саме головне змін – це з'явилися ось такі лапки. Лапки, для, коли ви ріжете широку плитку, з'явилася лапка, яка фіксується для транспортування і може відкидатися на 90 градусів. Раніше ось така була нещасна проволочка, яка відкидалася, ну і тільки з одної сторони. Ну, це рішення, звісно, воно було застаріле, і його вони змінили на рішення вже з двох сторін, і тому, як на мене, досить пристойне рішення. Крім того, лінійки, по лінійці ще трошки вам розповім. Бачите, тут боковий упор, щоб не наступили, стоїть трошки ближче до плиткоріза. Тут він трошки далі. З цієї сторони його взагалі немає. А тут вони поставили ще також боковий упор. І крім того, тут довжина 45, а тут 35. Оця лінійка на 10 см довша. Ну, скажімо так. По довжині вона залишилась, що і там 64 см. Ось такі рішення. Ось я перевернув ці плиткорізи, і ви бачите, тут ясніше і видніше якісь зміни. Саме велика зміна, він став ширше. У нього з'явилися додаткові ребра жорсткості. Оця площина, яка була пустотіла, вона, бачите, тут заповнена металом. Це саме головне. Пластина, яка на кінці ребра залізна, і тут присутня. Ножки, лапки, ножки залишилось 5 штук і там, і там. Звісно, для мене дивина, чому тут немає ніжок. Там, де найбільше навантаження, і там, де з'єднання двох частин. Як на мене, я би встановив сюди якісь підпорки, тому що тут, в принципі, теоретично він найбільше прогинається. Чому вони не поставили тут ніжки? Ну, це питання до інженерів Монтеліта. Якщо ви побачите, ось лінійка, бачите, яка нова, і ось така старого зразка, але з ребрами жорсткості. Ось, в принципі, і всі зміни, які є у цьому плиткорізі. Тому звертайтесь до мене і по Монтеліту, і по всім іншим виробникам плиткорізів. Я, в принципі, все у мене є. Я про все щось можу вам розповісти, надати консультації. А якщо я не зможу надати консультації, то звертайтесь на найкращу українську групу Viber.
Там ми надамо консультації по всім питанням, пов'язаним з плитками. Слава Україні! Ми переможемо! Всього найкращого! Россия осуществила вооруженное вторжение в мою страну, в Украину. Россия начала войну. Российские войска убивают мирных людей, разрушают города, села, уничтожают промышленность, захватывают украинские земли. Россияне в большинстве своем, к сожалению, поддерживают и приветствуют войну в Украине. Ну, об этом есть социологические исследования, которые вы, наверное, знаете. Поэтому все россияне в ответе за эту кровожадность всегда задавали вопрос, хотят ли русские войны. Теперь всем странам мира понятен и ясен ответ. Да, россияне хотят войны. Там есть некоторые оправдания, поводы, почему Россия начала войну. Ну, очень кратко на них остановлюсь, чтобы вы понимали, что это все неправда. Россия говорит, что власть в Украине захватили нацисты. Отвечаю. Мой президент Украины, имеет еврейские корни. Украина, у нас много национальностей. Украина многонациональная страна. И все народы живут в мире и добрососедстве. Никакого ущемления нет. Радикальные националисты есть, но их настолько мало, их ничтожно мало. Они даже не представлены ни в парламенте, они нигде не представлены. Ну и хочу сказать, что радикальных националистов у нас не больше, чем в России. И не больше, чем в цивилизованных странах. Следующее, что Россия заявляет, что она противостоит блоку НАТО и США. Говорю ответственно, что Украина не входит в блок НАТО. И в ближайшее время нас и не планировали, и не приглашали в этот блок НАТО. И хочу отметить, что НАТО и США за все время своего существования не захватило и не присвоило себе чужие земли, как это постоянно делает Россия. Следующее. Россия считает, что в Украине очень много вооружения. Хочу ответить. Мы отказались от ядерного вооружения. У нас нет ни крылатых ракет, ни передовых средств ПВО, нет больших эсминцев, подводных лодок. А вооружение нам надо для того, чтобы защитить страну от России, которая ранее аннексовала Крым, ранее аннексовала часть Донбасса. До этого у нас был подписан, в том числе и Россией, Будапештский меморандум, по которому, в том числе и Россия, обещала нам безопасность. Ну, как вы все знаете, соврала. Поэтому я обращаюсь к руководству Краймонди, к руководству Батипал, к Сигме, к Руби. Я знаю, что вы смотрите мои видео. Я знаю, потому что у меня есть ответная от вас реакция. Я обращаюсь ко всем плиточникам, которые меня смотрят. Я, в принципе, обращаюсь ко всем гражданам мира. С Россией нельзя иметь никаких отношений. Не продавать, не покупать, не приглашать их в гости. Для Украины теперь и навсегда россияне это враги и убийцы. Для всего мира Россия это агрессор. Это нация изгоев. И место ее в союзе с Северной Кореей.